Доброго ранку, 7-ма година, в ефірі «Перші події понеділка» у студії Аліна Ященко. Заповни анкету «Отримай допомогу». Громадська організація «Країна вільних людей» проводить анкетування для участі у проєкті електронних ваучерів. Його фінансує ініціатива Ватикану «Папа для України». Хотим оформить допомогу, тому що ми нуждаємося і в ремонті, і немножко фінансової підтримки, тому що мало получаем и живем в такой деревне, что не выйдешь, не заедешь. Здесь работает только вот, который магазин открыт и все, а так, в принципе, для нас работы нет. Основная масса, считай, пенсионеры. Ну, надеемся только на свою пенсию. Пенсии, как и всех, минимальные. Приходится, выживать. За умовами проєкту учасники отримують по 1440 бонусів, кожен дорівнює 1 гривні. Витратити їх можна у магазинах, що підтримують ініціативу, на будь-які товари, окрім алкоголю і тютюну. За тиждень від початку старту проєкту анкети заповнили близько 6 тисяч людей, 4 тисячі на Донеччині і 2 на Луганщині. У зв'язку з великою кількістю бажаючих реєстрація сьогодні завершується о 12-й. Раніше організатори повідомляли, що збиратимуть анкети до 25 лютого. Сьогодні до дня третьої річниці виходу українських військових з Дебальцівського котла у Бахмуті проведуть акцію пам'яті. Про те, що буде під час заходу, телефоном нашому каналу розповіла організаторка. Захід розпочнеться о 16:30 на площі Свободи у Бахмуті. Буде представлена фотовиставка, показані відеоролики, зняті в ті дні трагедії. Приглашені військовослужбовці, непосередньо приймаючи участь в боях за Дебальцево. Также планируется молебен с священнослужителями. Мы приглашаем присоединиться к нашей акции жителей громады и другие общественные организации. Обласний захід «Масляну величаємо, весну зустрічаємо» відбувся цими вихідними у Лимані. На проводи зими з'їхалися колективи з 26 міст та районів Донеччини. Привезли з собою 12 опудал. Найбільшого 4,5 метри завишки марену змайстрували хазяї свята Лиманська об'єднана територіальна громада. Для гостей приготували розважальну програму з українськими піснями і хороводами. Були веселі конкурси, змагання і призи. З'їли близько 700 вареників з сиром, капустою та картоплею. І понад 1000 млинців та налисників з різноманітними начинками. Готували прямо на вулиці, пригощали безкоштовно. Хай завжди родинива, щоб жили там люди щасливо. Вас вітає, солідарська громада. І святом українська Донеччина. Варення, дивіться, в нас яблуко, груша. Обліпіха, екзотіка, клубніка, саме основне клубніка у нас. В Лиман ми привезли справжні українські продукти. Сири, вяленої ковбаси, м'яса та сири власного виробництва. Здоров'я справжнім українцям назавжди. Хай живе! Ми на Масляну привезли романівських баранів. Люди повинні бачити, що сільське господарство розвивається та не падає духом. То треба робити, треба чимось займатися. Взагалі це велике свято, але зустріти його у вас в Лимані, тому що все ж таки тут більш така мирна обстановка, і тому тут атмосфера гостинна, але якось як трошечки в інший світ попали. Ми завжди з такою надією, що все буде в нас добре, що взагалі-то буде в нас наша земля, так, як це було, так, наша Україна, так, як це має бути, так, як... Авдіївка – це Україна! Кульмінація свята – традиційне спалення опудал. Горіли марени яскраво. За повір'ям, то до ранньої та теплої весни. На цьому наш інформаційний випуск завершується. Більше новин о 8:00, тож не перемикайте канал. Далі мої колеги з Донбас Лайт наживо.